Вартість відновлення видалених зелених насаджень змінилася у сторону збільшення. На це вплинуло підвищення мінімальної заробітної плати, зростання витрат на паливно-мастильні матеріали, а також на електроенергію і посадковий матеріал. Так, більше ніж у 15 разів зросла вартість відновлення дерев, у 6 разів – кущів, у 13 газонів і у 18 квітників. Рішення прийняли на виконкомі Чернігівської міської ради 14 квітня. Йому передувала регуляторна процедура. Дерева збільшились за одну штуку відновна вартість з 332 гривні 50 копійок до 5139 гривень 18 копійок. Кущі з 219 гривень до 1460 гривень 35 копійок. Газони 17 гривень 81 копійка за метр квадратний була, стала 231 гривня 72 копійки за метр квадратний. І квітники 151 гривня 75 копійок за метр квадратний збільшилось до 2779 гривень 64 копійки за метр квадратний. Розрахунок вартості відновлення дерева, куща, газону чи квітника здійснюватиметься з урахуванням вартості посадки, вартості його отримання протягом року, а також коефіцієнтів якісного стану, зонального розподілу, функціональної належності, які затверджені рішенням виконкому ще у 2010 році. Зокрема, з цих показників вперше затверджено тарифікацію утримання цих насаджень. Дерево до 5 років 690 гривень 68 копійок, дерево більше 5 років 225 гривень 71 копійка, кущ до 5 років 401 гривень 58 копійок і кущ більше 5 років 55 гривень 28 копійок. До цього часу для розрахунку відновної вартості зелених насаджень бралися показники, затверджені рішенням виконкому ще у 2010 році. Я думаю, що правильно було б, ну, хоча б по 200 дерев щороку, купляти, ну, скажімо, таких від 5 років, 5-7 років. Одне таке дерево стоїть, ну, так, якщо я не помиляюся, більше 10 тисяч гривень, 10-15 тисяч гривень. Не може бути такого, що якісне дерево п'ятирічне треба нам купити за 15 тисяч гривень, а ми видаляємо дерево, у нас відновлена вартість 3 тисячі. Своїм рішенням міська влада намагається привести у відповідність сьогоднішнім реаліям відновлювану вартість. Члени виконкому рішення підтримали одноголосно.